Так весело щодня проходять заняття розвиваючому гуртку. Розрахований він на дітлахів від 2 до 5 років. Малеча і гарно проводить час, спілкуючись з однолітками, і навчається новому. Дізналася випадково від інших мам, що в їхньому районі відкрилося таке місце, і Олена. Дитині сподобалося, тож її трирічний Дмитрик тепер відвідує гурток 2-3 рази на тиждень. Те, що вона робить для дітей, це дуже великою справою, тому що займати дітей, дарувати їм позитивні емоції наразі дуже важливо, тому що діти, незважаючи на війну, повинні жити, навчатися, розвиватися і максимально не знати, що на сьогоднішній день є війна. Заняття тривають з 9 до 12 години. За цей час встигають зробити зарядку, позайматися мовленням, математикою, творчістю, погратися та всі разом піти на прогулянку, каже Олександра. Жінка одна із перших привела свого сина на гурток. Раніше хлопчик не відвідував садочок, тож тут вчиться шукати собі друзів та спілкуватися. Якщо ми граємо на майданчику, то він підходить до діточок і там питає, а як тебе звати? Ну, такий вже більш як комунікабельний, можна так сказати. Також вони тут вивчають цифри, літери, малюють, от, ліплять щось з пластиліну, ну, дуже круто. І дуже подобається, що вони виходять на природу і роблять пікніки там. Засновниця гуртка Вікторія Романів. Волонтерка мала свою студію в Харкові, де займалася розвитком з дітками. Але окупанти її зруйнували. Тоді дівчина повернулася до рідного Кривого Рогу. Довго сидіти, склавши руки, не змогла, тож одразу взялася за справу. Почала допомагати українським військовим, чим змогла. А вже у квітні відкрила гурток для малечі. З оплати кожного заняття відкладає 30% на закриття потреб наших захисників. Я приїхала, посиділа там тиждень, позбирала всі консерви світу, а потім вже почала розуміти, що треба допомагати і харківським хлопцям, і хлопцям ЗСУ тут. І ми почали збирати кошти. Зібрали ми достатньо багато коштів, дякуючи людям, дуже дякую всім. Потім почали мене питати, давайте тут щось зробимо, давайте працювати. Я кажу, ну, давайте спробуємо. І ось ми почали працювати вже з діточками. Окрім гуртка, Вікторія проводить фінансові ігри для дорослих та дітей, заняття з розвитку та ритміки, а також займається онлайн з харківською малечою. Кошти від цих справ також підкладає для ЗСУ. Нещодавно за них вже придбала бінокль та тактичні окуляри для військових. Вікторія Пінчук, Олександр Бондаренко, Перший міський.